Вперше ця книга вийшла в Італії далекого вже 2006-го. За ці 10 років зібрала низку престижних нагород. Переможна пройшла Австралію, Сполученими Штатами, Америки, Китаєм, Великою Британією, Іспанією. 10 років цілеспрямованих подорожей всіма регіонами сонячного півострова. Прискіпливі описи тисяч наїдків, напоїв, страв, приправ лише до одного виду спагетті, а взагалі їх налічується більше 100. Причому рецепт приготування кожного є різним в кожному з 20 регіонів Італії. Цей текст – своєрідна кулінарна подорож в часі – від Гомера до сучасного фастфуду та в просторі – з півночі країни на південь. Крутий детектив про таємниці середземноморської дієти, тосканські та маденські вина, про культуру споживання їдва, без якої неможлива ніяка культура ніякої країни. Одним словом, універсальний кулінарний код Італії, або, як зауважив Умберто Еко, «Linguaggio universale dell'Italia». І як звучить? Олена Костюкович. Їжа. Італійське щастя. Моя книга.